Серцем вдома. Ми продовжуємо цикл сюжетів до Дня біженців. І сьогоднішній наш матеріал про дніпрянку, яка подолала шлях у десятки тисяч кілометрів. Опинилася у Великій Британії, але звідти активно допомагає Україні. Як складається її життя на чужині та чи планує повернутися додому, Дар'я Пшенична розкаже. Активні будні, улюблена робота, прогулянки з друзями та родинні вечори – усе це було у журналістки із Дніпра Олександри до 24 лютого. Того дня дівчина мала прокинутися від будильника, а розплющила очі від вибухів. В один момент життя поділилося на до і після. І на 10-й день війни Олександра разом з мамою та молодшою сестрою стояли в черзі до евакуаційного потягу. І ми в 7 утра приїхали на вокзал 6 марта. Каким-то чудом мы попали на этот поезд, потому что на вокзале были просто тысячи людей, готовые друг друга затоптать. В том поезде было 17 вагонов, в каждом вагоне было по 100-200 человек. Люди некоторые, кто-то ехал стоя, кто-то спал на полу, там не было еды, там не было практически воды, не было ни подушек, ни матрасов, но самое главное, все были счастливы, что они выехали. Закарпаття, Польща, Франція, Німеччина, тисячі кілометрів дороги, десятки годин без сну та спокою і невизначеність попереду. І ось Олександра з родиною приймають кардинальне рішення – їхати до Британії. Нашли мою сім'ю на Фейсбуці в групі для біженців Британії, просто написала я пост о том, що наша сім'я іще принимающую семью, неважно где, главное, чтобы люди были хорошие. И в течение 30 секунд нам ответила женщина. Когда мы приехали, мы были еще больше в шоке, потому что нам сразу сказали, вы теперь наша семья. Чувствуйте себя как дома. Наш дом ваш дом. Але Олександра зрозуміла, що її дім – це Україна, яка зараз потребує допомоги. Тому з першого ж дня розпочала підготовку масштабного мітингу в Ньюкаслі. Когда я увидела, сколько людей начало приходить именно принимать участие, когда я увидела, сколько людей подходило, чтобы послушать нас, я была просто в шоке от того, какое большое количество поддержки вокруг. Британцы подходили, рассматривали фотографии с Мариуполя. Я взяла громкоговоритель, начала рассказывать историю из Мариуполя. Все очень внимательно слушали, подходили, задавали вопросы, чтобы узнать именно историю. Я каждому объясняла. Кто-то подходил, спрашивал, как можно помочь Украине, куда можно задонатить деньги. Дівчина почала активно поширювати інформацію про війну в Україні і звірства окупантів. Ще й до того розповсюджувала українську символіку серед британців. Мама їм зв'язала шапочки. Вони тепер грають в гольф в шапочках з флагом України. Потом мама начала им вязать брелочки. И теперь, куда бы мы ни пришли, у них везде на машинах наши брелочки. Это как раз тот самый патриотичный костюм для нашей собачки. А ще от такі от брілочки мама робить. А ще родина Олександри підсадила британців на українську кухню. Это наша кухня, где все мы собираемся по вечерам, и с нашим появлением тут теперь не только мюсли с сэндвичами, но и борщ с варениками. Олександра зізнається, з гостинністю господарів їм неабияк пощастило, а до українців британці ставляться як до рідних. Вони дуже відкриті. Все готовы помочь, абсолютно каждый, кто узнает, что ты из Украины, хочет для тебя что-то сделать. То есть кто-то финансово помочь, кто-то дать что-то просто так, например, угостить чаем или кофе, но абсолютно каждый пытается быть приветливым, дружелюбным. Сейчас мы находимся в маминой комнате, это такой небольшой рум-тур, для нас выделили целый третий этаж. Тут у нас ванная комната, где хозяева купили абсолютно все необходимое, что нам нужно. И, конечно же, комната нашей сестрой. Тут живем я и моя сестричка Кира. Однак цены у Британии кусаются. Если говорить за цены на продукты, то отличие очень значительное. Например, литр молока здесь стоит где-то 50 гривен. Например, сыр, вот такая вот маленькая упаковочка на 10 слайсов, стоит 90 гривен. Вот такая вот маленькая упаковочка колбаси, что-то такое, стоит 40 гривен. Ще однією складністю стала європейська бюрократія. Аби влаштуватися на роботу, потрібно заповнити безмаль документів, тижнями чекати їхньої перевірки, а вже потім ставати до роботи. По нашим українським зарплатам здесь ціни космічні, а по британським зарплатам здесь ціни абсолютно нормальні. Тобто, наприклад, если ты не знаешь английского и претендуешь на какую-то неквалифицированную работу, то будешь получать где-то 1200 фунтов.
и этого тебе хватит, чтобы снять жилье и оплатить питание. А средняя заработная плата в Британии 2500 фунтов, и ты на эти деньги можешь себя очень комфортно чувствовать. Конечно же, на украинскую зарплату среднюю 250 фунтов ти здесь можеш тільки покушати. Однак, як би добре не було у Британії, душа рветься в Україну. Тож при першій нагоді родина збирається повернутися на батьківщину. За Україною ми скучаємо просто безумно, порой возникає желання от просто зараз взяти, собрати вещи і хоч на велосипеді, хоч пішком. Но идти домой, но мы понимаем, что здравый смысл должен преобладать. Поки що Олександра у Британії. Однак навіть на відстані її серце б'ється у ритмі з Україною. Дар'я Пшенич, Євген Каценко, Open News, телеканал відкритий.